Уявіть собі будь-яке приміщення у самому центрі міста. Вау! Для будь-якого знаного бізнесу це лакомий шматок. Ну та й що комунальної власності. Все рішаємо, бо у нашому місті схематозно і налагоджено. Про це детальніше виглядає це так. Перша сходинка – комунальне майно виставляють на аукціон. Здається логічним, до місцевого бюджету, як мана небесна, посипляться гроші. На цьому можна ставити крапку, адже після суцільна темрява, як останній цвях у кришку труни. А сама історія поховання комунального приміщення приховується, адже спочатку його віддають в оренду майже за безцінь, а потім так само за безцінь виставлять на продаж. Хіба це може бути правдою, запитаєте ви? Спробуємо відповісти на прикладі одного випадку із аферного життя-буття міської ради в особі її очільника Віталія Малецького. Вітаю, мене звати Ірина Скрипачова, і це новий випуск нашого проєкту «Розслідувачі». Сьогодні наша історія про те, як відбувається медреорганізація по Кременчуцьки і що приховано за орендою комунального майна. Якщо ми приєднаємо до першої міської лікарні, я там бував, і головний лікар зустрічався. Ми таке болото витягували людей. О, це болото. Конкретно. Це болото, я вам чесно скажу. І керівництва там немає. Вас народ вибирав, да? Колектив лікарні хоче свого директора. Ми його поважаємо, цінуємо. Нам інший директор не потрібен. Мене влаштовує Скачко. Все прекрасно, хай працює. Ми йому пропонуємо засновника. Не треба! Юридична особа тут, це. Ні. Дівчата, ще раз. Я не дівчата. А ви зміните свою посаду. Я хлопець. Змініть посаду і він зміниться. Ще раз. Причина, він буде директором медичного центру Придніпровський. Все, буде директором. Назвіть його. Напишіть, що він там у вас директор. Виконавчий директор. Виконавчий директор. Слово буде виконавчий директор. У червні під стінами Кременчуцької мерії відбувся протест. Прийшли медпрацівники, представники профспілки машиністів, локомотивного депо та небайдужі містяни. Люди вимагали переглянути рішення щодо об'єднання лікарні Придніпровська та першої міської імені Богаєвського, яке ухвалили депутати міської ради. Протести відбувалися неодноразово. І люди навіть прикривали вулиці. Кожна сторона має свої доводи. Кременчуцька мерія під головуванням Малецького, забігаючи наперед, стверджують, що лікарню Придніпровська не закривають, а об'єднують з першою в рамках медичної реформи, оскільки через 2 роки НСЗУ все одно припинить її фінансування. Ми зараз фактично створили кластерну лікарню, це лікарня Кременчуцька, і фактично у нас є ще одна лікарня, яку треба посилити, це лікарня перша колишня, а зараз лікарня імені Богаєвського, до якої приєднується ще один структурний підрозділ. Все, ніякої проблеми в цьому немає. Так само приєднується дитяча до кластерної Кременчуцької, так само приєдналася до Кременчуцької лікарня відновного лікування, так само ми туди з вами доєднали стоматологію. Протестувальники ж побоюються, що лікарню закриють, а приміщення потім піде з молотка. Підозріле пришвидшення процесу міською владою, керованою паном Малецьким, коли об'єднання відбувається у 2024 році замість запланованого реформою 26-го, лише підсилило ці страхи. Ми добре розуміємо, що Придніпровка знаходиться в парковій зоні. Це елітне місце, набережна. І що він там хоче зробити, ми тільки можемо здогадуватись. Натомість чинний мер Малецький, погладжуючи по головці, намагається загасити бурю людського обурення. Ми не чіпаємо приміщення, ми не чіпаємо людей, виправдовувався награно, як звик мер на зустрічі із представниками профспілок у червні. Проте людей можна зрозуміти, адже коли з вуст кременчуцьких чиновників лунають слова «реорганізація» та «оптимізація», нічим добрим для медичного та культурного сектору це не закінчується. Бо, як казав колись один екс-президент, це ж було вже. Наразі триває завершальний процес об'єднання, паперовий. Після завершення цих об'єднавчих процесів будуть підготовлені і підписані передавальні акти, їх винесуть на сесію міської ради на затвердження, і вже як сесія міської ради затвердить передавальні акти, тоді йдуть в реєстр з цими актами, реєструють їх, і оцей сам процес на цьому завершується.
Щоб краще розуміти, як міські комунальні заклади втрачають своє майно, покажемо цю схему на прикладі 4 простих кроків, які призвели до того, що приміщення колишньої стомат-поліклініки перестало бути комунальним. Ключова дата в цій історії – липень 2018-го. Тоді комунальні стоматологи отримали несподівану новину від міської влади. Їх чекала реорганізація. Вже незабаром депутати міськради ухвалили рішення про злиття 3 стоматологічних поліклінік Кременчука в одну. При цьому вони, схоже, настільки поспішали, що порушили законодавчі вимоги щодо термінів оприлюднення проєктів рішень. На той час їх повинні були опублікувати щонайменше за 20 днів до розгляду. Однак ця вимога не була виконана. Проєкт оприлюднили 1 серпня, а вже 9 числа за нього голосують на сесії. Тоді поспіх був у всьому. Реформа стоматології повинна була розпочатися 1 січня 2020 року, але кременчуцькі чиновники прискорили процес на 2 роки. Мова про закриття закладів чи звільнення працівників нібито не йшла, лише про об'єднання заради оптимізації. Проте це викликало протести. Жителі міста виходили з плакатами під стіни мерії, вимагаючи зберегти комунальну стоматологію. Протестували і самі медики. Намагались навіть блокувати Крюківський міст. Цього не можна робити. Стоматолог – це така хвороба, яка не минає нікого. На наш почти півмільйонне місто і залишить одну. Обращаємося, тому що зуби – це не тільки красота, але й здоров'я. Діло в тому, що я б не возражала, якщо б зробили єдиний кваліфіцірований медичний центр. Ну, робити його на першому етажі многоэтажки, і там же рентген, і все на світі. Їм на даному етапі не вистачає поміщення, вони там просять квартири 2, щоб вони освободили, щоб їм можна було розширитися. А куди ще цих людей брати? І вони їх просто увольняють. Не то, що переводять, а увольняють, а потім заново устраюються. Люди теряють відпускні. Не підтримую цю реформу, тому що вона знищує людей. Ну, ми техніки зубні, то нас на вулицю, на біржу нам. А скільки ви пропрацювали? Я 30 років пропрацювала. 93-го – це більше 20 років. Я є учасником бойових дій. Бойовий являюся, да? От я стою на обліку 3-ї стоматполіклініки на безкоштовне зуби, протезування, далі то подобне. Зараз я не знаю, куди мені йти. Якщо я живу там, в тому районі, куди мені йти, звертатися. Знайома історія чи не так? Очільник меддепартаменту Максим Середа тоді заявляв, утримання стоматологічних поліклінік у кожному районі є надто витратним. Тому як вихід запропонували об'єднати 3 стоматологічні поліклініки в один новий Кременчуцький стоматологічний центр, зосередивши його в найбільшій поліклініці номер 1 на вулиці Київській. А от 3 інші оптимізували в рамках реформи в лапках, або, простіше кажучи, закрили. Мова йде про відділення номер 3 першої поліклініки, яка знаходилась на Раківці площею 286 квадратних метрів. Про стоматологічну номер 2 на Молодіжному площею 610 метрів квадратних і про стомат-поліклініку номер 3 на Набережній площею 645 квадратів. Замість них запропонували створити 3 нові відділення по 50 квадратів, де прийматимуть чергові лікарі. Але якщо справді мова йшла лише про реорганізацію медичних закладів, навіщо було виселяти стоматологів з великих приміщень до малих? Сесія, на якій остаточно за наказом Малецького притягнули закриття стоматок і передавання майна, відбулось у жовтні. Проходила вона бурхливо. Правоохоронців, здається, було більше, ніж депутатів. У протестувальників на вході відбирали плакати, а крики «Ганьба» лунали частіше, ніж мерзке «Прошу голосувати», «Прошу підтримати», «Дякую». Звернення майже тисячі кременчужан, які просять вас не знищувати стомат-поліклініки, які задоволені і обслуговуванням, і цінами. Вони звертаються до вас з проханням, як до представників своїх
залишити стомат-поліклініки саме в тому місці, де зараз вони обслуговуються. З листопада поліклініки таки припинили роботу. Припускаємо, все відбулося, бо дуже хотіли прилаштувати найбільше ласи приміщення у цій історії – те, що розташовано на березі Дніпра. Спочатку туди поселили вузькопрофільних фахівців з колишньої першої поліклініки по вулиці Мазеп. Але у 2024 році на них очікувало чергове покращення надання медичних послуг від міської влади. У травні їм повідомили – працюватимете в іншому медзакладі. Щось буде. Можливо, ми проведемо аукціон, а можливо, розміщимо якийсь наш підрозділ виконавчого комітету по цьому приміщенню. Що, фінуправління переїжджає туди? А ми будемо туди ходити. Прийшли, взяли в 4 сезонах каву, сіли з Тетяною Григорівною на літньому майданчику фінуправління і попрацювали. Да. І виконком там проводить буде. Через місяць медики повністю звільнили увесь перший поверх будівлі по вулиці Троїцька, 2. У лютому 2024 року Кременчуцький виконком виставив на аукціон приміщення площею 34,8 квадратних метри на вулиці Троїцька, 2А, під оренду. Раніше в цьому приміщенні розташовувався рентген-кабінет стомат-поліклініки номер 3. На аукціон прийшло дві учасниці, дві приватні підприємниці – Жук Анжела Станіславівна та Тимошенко Світлана Анатоліївна. Перша пропонувала ціну у 5,5 тисяч гривень, але її пропозицію дискваліфікували, не вказавши причину. З іншою, ФОП Тимошенко підписали договір. Річна угода передбачала оренду майже 35 квадратів за ціною 3627 гривень на місяць. Тобто ціна за оренду 1 квадратного метру для цієї підприємниці склала 103,5 гривні. Вартість приміщення в договорі згідно з фінансовою звітністю балансу утримувача була понад 355 тисяч гривень. Тобто один квадратний метр вартував трохи більше 10 тисяч гривень. А от той же такий дом «Рія» говорить, що середня ціна за один квадрат нерухомості у нашому місті майже 25 тисяч гривень, що у 2,5 рази більше. Приблизно через місяць після того, як підприємниця Світлана Тимошенко отримала приміщення в оренду, вона звернулася до Кременчуцького виконкому щодо невід'ємних поліпшень в приміщенні. Що таке невід'ємні поліпшення? Орендар має право зробити ремонт, поліпшити знімне приміщення. Так само він може потім викупити орендоване майно, якщо покращив його на 25% від ринкової вартості або навіть більше. Це право гарантує закон України про приватизацію державного і комунального майна. Вартість приміщення, яке викупляють, при цьому зменшується на суму поліпшень. Уся загвіздка, чи погодиться власник на покращення, бо тим самим дає зелене світло на приватизацію. У нашому випадку кременчуцька влада охоче надала згоду. Звернення підприємниця написала 19 березня. Вже 22 числа на виконкомі затвердили висновок про вартість майна. Його ціна, отримана в результаті оцінки, була трохи вищою за ціну в договорі – понад 405 тисяч гривень, але все одно нижче ринкової. А вже 29 березня вийшло нове рішення виконкому про надання Світлані Тимошенко згоди на невід'ємні поліпшення. По суті, це була згода на продаж будівлі. Швидко надали дозвіл на невід'ємні поліпшення. Так само швидко і дозволили потім їхнє узаконення. 29 липня підприємниця звернулась до Кременчуцького управління міського майна, повідомивши, що необхідні поліпшення було зроблено. 2 серпня депутати проголосували на сесії щодо погодження цих поліпшень. А вже 5 серпня управління міськмайна
видало наказ про приватизацію об'єктів шляхом викупу орендарями, зокрема і приміщення по вулиці Троїцька, 2А. Тож, як бачимо, у випадку з приміщенням колишньої стомат-поліклініки його спочатку звільнили під приводом реорганізації, а потім віддали в оренду, що призвело до подальшої приватизації. Але це ще не все. Дозвіл на невід'ємні поліпшення, який дає право орендарям приватизовувати комунальне майно і викупляти його за цінами нижче ринкових, аби кому не дадуть. І це логічно для реалії корупційного сьогодення нашої міської влади. Припускаємо, що поява на аукціоні конкретних підприємців не випадкова. Приватною підприємницею Світлана Тимошенко зареєструвалась лише у квітні минулого року. Зв'язок з місцевою владою простежується на сайті міськради. Вона є повною тезкою помічниці чинного кременчуцького депутата Геннадія Іваняна, який балотувався від нині забороненої партії ОПЗЖ. Інший зв'язок з депутатом можна простежити за номером телефону підприємниці в договорі оренди. Це також номер телефону приватного підприємства «Видавничний дім Думка», керівницею і власницею якого є Світлана Тимошенко. Дані про фінансування політичних партій свідчать, що у 2018 та 2019 роках підприємство отримувало кошти на оренду приміщення від територіальної організації політичної партії ОПЗЖ у місті Кременчук та кошти на публікацію агітаційних матеріалів від самого депутата Іваняна. Серед інших помічників депутата на сайті міськради – Жук Валерій Вікторович. Жук – це також прізвище підприємниці Анжели Жук, яка змагалася зі Світланою Тимошенко на аукціоні за оренду приміщення на набережній. Збіг? Можливо. Але у 2020 році Валерій Жук балотувався до міськради від ОПЗЖ. Депутатом він не став, але біографічні дані залишив, наприклад, вказав, що є експедитором товариства «Білий Амур». За адресою цього підприємства, театральна 44, знаходиться також магазин «Пан Зварювальник». Цей магазин кілька разів привозив благодійну допомогу «Зварювальне устаткування» до ВПУ номер 7. Ось, наприклад, на сторінці магазину в Інстаграм збереглися дописи, де керівник навчального закладу дякує партнерам за допомогу. Серед інших називає партнерів з магазину «Пан Зварювальник» Валерія та Анжелу Жук. Чоловік на відео дуже схожий на помічника депутата, тож виходить, що родичка одного помічника депутата змагалась на аукціоні за право оренди приміщення з іншою помічницею народного обранця. Наше припущення, підприємниця Жук була технічною учасницею, яка забезпечила перемогу на аукціоні підприємниці Тимошенко. Історія про те, що комунальне майно часто потрапляє до рук людей, наближених до міської влади, не є поодинокою. Навпаки, це стало тенденцією. Наприклад, у березні цього року виконком під головуванням чинного мера Малецького погодив розміщення літнього майданчика Львівської майстерні шоколаду на Соборній 4/28. За даними місцевих ЗМІ, заклад пов'язаний із дружиною мера Малецького Мариною, яка була учасницею заходів і майстер-класів для дітей. Заклад належить товариству «Львівські шоколадні традиції», керівником якого є Радіонов Кирило Сергійович. Він і отримав дозвіл на літній майданчик. Такі дозволи на торгові точки у ключових локаціях міста, таких як Сосновий сквер і Придніпровський парк, він отримує з 2014 року. Окрім цього, підприємець викупив кілька комунальних приміщень, зокрема те, де зараз розташована львівська майстерня шоколаду. У 2018 році він орендував приміщення колишньої комунальної аптеки на Соборній 4/28 площею 88,88 квадратних метри, а через два роки після виконання покращень викупив його за 619 тисяч гривень. Тобто вартість приміщення у самому центрі міста біля мерії у 2020 році становила приблизно 7 тисяч гривень за квадратний метр. Коли приміщення у 2018 році віддавали в оренду, це викликало протести мешканців будинку, бо там планували розмістити кафе. Міська влада тоді пішла на зустріч не громаді, а підприємцю Радіонову. Окрім підприємницької діяльності, Кирило Радіонов є учасником перегонів по бездоріжжю.
Після того, як інший відомий гонщик Юрій Шаповалов став нардепом, Кирило Радіонов балотувався на його окрузі від партії «Фронт змін». Перед тим впродовж 2 років Шаповалов був депутатом міської ради від цієї політичної сили. Але підприємець до міськради не потрапив. За місцем реєстрації ФОП Кирило Радіонов зареєстровано також 2 інших приватних підприємців. Це Радіонова Тетяна Іванівна та Кузьменчук Дмитро Андрійович. Останній закрив ФОП наприкінці минулого року. Натомість він є власником компанії «Товариство АЮПОЛЬ». Її заснували у 2021 році із солідним статутним капіталом у 5 мільйонів гривень. Компанія «АЮПОЛЬ» взяла в оренду у мерії 3 приміщення колишнього управління юстиції по вулиці Маслова, 15/4. При цьому компанію заснували за місяць до оголошеного першого аукціону. У 2021 році компанія орендувала нежитлове приміщення площею 440 метрів квадратних на першому поверсі будинку. Його віддали за ціною оренди 69 тисяч 300 гривень щомісячно під розміщення фотостудії. Тобто 1 квадрат оренди обійшовся у 157,5 гривень. На аукціоні з компанією змагалося інше товариство «Наїса», яке зареєстрували за 5 днів до початку аукціону. Знову схоже, що використовували технічного учасника. Далі йде, як по накатаній. Дмитро Кузьменчук звертається за дозволом на здійснення невід'ємних поліпшень. У вересні їх погоджують, а в грудні компанія «АЮПОЛЬ» приватизує 440 квадратів. Приміщення на першому поверсі продають за 2 мільйони 432 тисячі гривень, тобто приблизно 5,5 тисяч за квадратний метр. За такою ж схемою «АЮПОЛЬ» стала власником і інших приміщень по Маслова 15/4 площею 194,7 та 35,1 квадратних метри. Ну і ще один приклад цього року на виконкомі, коли погоджували розміщення літніх торгових точок, разом із Кирилом Радіоновим дозвіл отримала і підприємниця з Кривощів Гончар Анна Анатоліївна. Вже 5-й рік поспіль їй дозволяють встановлювати літній майданчик біля кафе в Придніпровському парку. Крім того, вона стала власницею приміщення теж поблизу парку. У 2021 році вона взяла в оренду колишнє приміщення управління статистики по вулиці Коцюбинського, 4. Його площа більше як 155 квадратних метрів. Місячна оренда за результатами аукціону становила 10 тисяч 88 гривень. Тобто оренда поблизу парку обійшлася підприємниці Гончару 65 гривень за квадратний метр. До речі, на аукціоні з підприємницею змагався ще один ФОП – вже знайомий нам Дмитро Кузьменчук. У протоколі розкриття аукціону вказано, що він потім відмовився від участі на користь Анни Гончар. У вересні, коли Дмитро Кузьменчук отримав дозвіл поліпшувати приміщення по вулиці Маслова, отримала такий і Анна Гончар. Так само вона через кілька місяців приватизувала приміщення по Коцюбинського, викупивши його за 924 тисячі гривень, тобто майже 6 тисяч гривень за 1 квадратний метр. Не будемо більше втомлювати вас прізвищами, назвами вулиць та кількістю квадратних метрів, які мерія віддає наближеним особам. Думаємо, загальний принцип виведення комунального майна вам зрозуміли. Восени 2023 року в Україні відновили процес приватизації комунального і державного майна, що був призупинений через повномасштабну війну. Разом з цим, схоже, повернулася і улюблена схема кременчуцької влади на чолі з її головнокомандувачем Віталієм Малецьким – закривати комунальні лікарні, аптеки, бібліотеки і продавати приміщення з молотка. Історія з колишньою будівлею стоматполіклініки чи іншими приміщеннями у центрі міста – лише дещиця прикладів, як просто у Кременчуці місцевим депутатам і їх бізнес-партнерам дістається майно, яке належало громаді. Його віддають в оренду на аукціонах і потім приватизують завдяки невід'ємним поліпшенням, що вважається законною підставою для набуття права власності. Відтак, оскарження у суді – чи звертання до правоохоронців виглядає як марна справа. І поки закон це дозволяє, Кременчуцька міська рада, прошу голосувати, прошу підтримати і дякую
схоже, продовжить сприяти наближеним до неї підприємцям, щоб розпродувати майно міста за безцінь. Кому війна, а кому, як говориться. До зустрічі у кабінеті розслідувачів візиту. Дякую за увагу.